На все про все – 20 хвилин. У ЦНАПі Кам'янського відновили надання кількох адміністративних послуг. Зокрема, видачу водійського посвідчення та реєстрацію автівки. Тимчасово їхню видачу призупиняли з технічних причин. Щоб отримати документи, потрібно звернутися до місцевого центру адмінпослуг, написати заяву, надати медичну довідку та сплатити мито. Деталі у наступному сюжеті. Водійські посвідчення та техпаспорти нового зразка знову видають у Кам'янському. ЦНАП поновив надання послуг. Бланки адаптовані до міжнародних вимог. Інформація на них трьома мовами – українською, англійською та частково французькою. Ці документи діятимуть в багатьох країнах світу. В удостовіренні тепер буде відмітка у групі крові, резус-факторі водителя. При цьому інформація по групі крові буде вноситися тільки з письменного согласия заявителя. В технічних паспортах буде інформація о соответствии авто экологическим нормам. Євро-2, Євро-6. Кам'янчанин Олександр Піддубний одним з перших завітав до ЦНАПу. Каже, прийшов замінити тимчасове водійське посвідчення на постійне. Адміністратори вежливі, допомагали во всьому, все об'яснили, все було достатньо швидко. Также приятно то, что в здании находится терминал оплаты, как банковской карты, так и наличкой. Окрім водійських посвідчень, оновили і формат свідоцтв про реєстрацію транспортного засобу. Відтепер документи матимуть чіп. Завдяки йому поліцейські та прикордонники зможуть швидко зчитувати необхідну інформацію про автомобіль при перевірці. У центрі адмінпослуг кажуть, після осучаснення вартість послуг трохи змінилася. Обмін водійських прав 243 гривні, а реєстрація транспортних средств, видачі номерного знака 690 гривен. Также у нас есть оплата на месте. Наши администраторы консультируют, помогают оплачивать. И также у нас можно получить эту услугу без очереди, либо по предварительной записи. Оновлювати права та техпаспорти не обов'язково. Документи попереднього зразка діятимуть до завершення їхнього терміну. Альона Вітрова, Мальвіна Карапиш, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий».